Це новобудова на вулиці Озерній, 4. Тут вже другий день вимкнуто електропостачання, говорить мешканка будинку, яка не захотіла спілкуватись на камеру. У дворі будинку жителів наша знімальна група не зустріла. Через відсутність світла більшість тих, хто тут проживав, виїхали в готелі або ж до рідних. Наразі у квартирах 7 градусів тепла, додає жінка. У нас немає ні газу, ні світла. Світло ми користувалися від забудовника. Нам вчора вимкнули світло, на протязі дня не було світла. Мешканці будинку виходили, перекривали дорогу. Нам на ніч дітям включили світло, але це було тільки на ніч. І сьогодні ж знов на світло відключене, і ми не знаємо, чи нам його підключать. Жителька запевняє, всі борги, які мали власники квартири, сьогодні погасили. Та пояснює, чому ОСББ досі не прийняв будинок на баланс. Забудовник, електричні роботи він у будинку доробляє. Вони поставили 2 неділі тому лічильники нам, бо раніше в нас стояли свої лічильники. Потім вони збирали щитові. Тепер вони збирають, так як ми одне ціле з комерцією, вони збирають щитові на комерцію. Тоді має бути довідка, Аскони, аж тоді ми тільки зможемо йти заключати договори з обленерго. Новобудова розрахована на 218 квартир. Зараз там проживає 30 сімей. Забудовник Володимир Білінський запевняє, готовий передати приміщення на баланс ОСББ. Додає, за даними його бухгалтера, будинок заборгував 56 тисяч гривень за світло. 21 тисячу він сьогодні заплатив. Після створення ОСББ встановлені постійні лічильники. І наразі ми просимо, щоб вони швидше почали приймати будинок. Я думаю, що сьогодні, вчора, надіюсь на це, що ми прийшли до якоїсь згоди. Що вони будуть тепер частіше підходити на офіс і робити цю документацію належно. Чому виникла проблема із електропостачанням будинку, пояснює. Проблема проста. От дивіться, є лічильники, так? Всі беруть показники самі, як директор ОСББ, так чи люди. Просто люди не хочуть віддавати ОСББ кошти. Не несуть. І отут це вся проблема. Дехто несе нам напряму, мотивуючи тим, що ми не хочемо ОСББ носити, тому що в них там якісь є проблеми. Як приносять невчасно, чи вони гарантують, от сьогодні вони принесуть зранку і гарантують це. Ми, розуміючи, що гроші будуть, не звертаємося, обленерго нічого не просимо. Отримавши гроші, не доотримавши їх, обленерго просто виключає. Люди несуть потім на другий день, на третій день, знову не доносять. Ну, от в цьому вся й проблема. Представники будинку, забудовник та влада сьогодні зустрілись у міській раді. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук розповів, про що домовились. ОСББ повинно якнайшвидше перейняти постачання і заключити прямий договір з обленерго, не через забудовника, а з ОСББ, щоб далі у нас не було таких ситуацій, що ОСББ говориться забудовника, забудовник говориться ОСББ. Це перший пункт. І друге питання, ми сьогодні узгодили, що частково забудовник погасить заборгованість, щоб не було зараз загрози відключення, але це все ж таки не знімає питання повної погашення заборгованості. За інформацією обленерго, на даний час заборгованість за електроенергію погасили. Електропостачання пообіцяли увімкнути. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.